Росіяни вдарили по Врубівці вогнеметною системою. Вигоріло одразу декілька вулиць. У Сєвєродонецьку ворог продовжує нищити об'єднання «Азот». Черговим обстрілом пошкоджено залізничне депо. Є в нас така інформація, що вони підтягнули трохи раніше комплекс «Санцепьок» свій. Достатньо таке потужна і страшна зброя, вона дійсно випалює повністю там на відстані, ну я не знаю, десь гектару, повністю випалює все, що є. В тому напрямку дуже запеклі бої йдуть зараз, і сьогодні вночі Тошковку там дуже багато атак наші відбили. У Сєвєродонецьку евакуація припинена. Найближчий пункт – це Лисичанськ. Звідти виїхало ще 23 людини. Також вчора, 10 червня, 800 жителів міста отримали продуктові набори. На Сєвєродонецькому напрямку противник веде наступ у напрямку Новотошківське-Оріхове. Має частковий успіх. Закріплюється на північній околиці населеного пункту Оріхове. Продовжує вести штурмові дії у місті Сєвєродонецьк. Оріхове було передовою з першого дня бойових дій. Там теж, мабуть, вже немає нічого живого, тому росіянам вдалося там трошки просунутися, мають певні успіхи. Я думаю, що реально це не ситуація ніяк не вплине, а все це Тошківка, Оріхове, Врубівка. І вони якби питаються відвідати Лисичанськ разом з Сєвєродонецьком. За добу на Луганщині та Донеччині відбили 14 атак ворога. Данило Черниченко, новини на Суспільному, Донбас.